Яка зима далася в цьому році? Давно вже не було таких снігів. Ріка вузька, але на тому боці не видно ні кущів, ні берегів. Все біле-біле аж до небокраю. Хоч тихо, хоч кружляє заметіль. Цю пору називаю білим раєм, коли так ясно й світло звідусіль. Ось над рікою ледь помітні верби на білому, незайманому тлі злилися в поцілунку сніг і небо і святкують біле щастя на землі. Музика.